Спочатку на Заусталі працював його батько, а потім сюди прийшов і сам Святослав. Згадує, тоді йому щойно виповнилося 19. Влаштувався дверевим у коксовий цех і доріс до старшого майстра виробництва. Моя робота заключається в производстві коксової продукції, роботі коксових батарей взагалі і управлінні персоналом, задіяним в видачі кокса. На підприємстві групи «Метінвест» багато переваг, каже металург. Найголовніше з них – це впевненість у завтрашньому дні. Зарплата завжди вчасно, повний соцпакет, є можливість оздоровитися та багато іншого. Якщо людина хоче отримати стабільну заробітну плату, хоче бути впевненим в завтрашньому дні, не сумніватися в своїх способностях, може устроїтися на комбінат, і тут маса можливостей розвиватися професіонально. У 2019-му Святослав отримав нагороду за якісне виконання коксових робіт. Колеги кажуть, тут завжди підтримують своїх працівників. Руководство підтримує молодих лідерів, проводить тренінги, обучення дополнительне. Якщо людина цілеустремлений, уділяє час на самообучення, участвуют, у нас есть такие программы, как «Молодые лидеры Мединвеста», то все реально. Робота відповідальна, проте Святослав Бойко свою професію любить. А тим, хто тільки планує працевлаштуватися на комбінат «Азовсталь» чи інші підприємства групи «Метінвест», радять звертатися до центру кар'єри, який розташований за адресою проспект Металургів, 68. Довідки можна отримати за телефоном 0800 606 30. Наталя Мнацаканян, телеканал «Донбас».